Ранок п'ятниці, ще один чудовий день. Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Останній випуск цього тижня, бо нарешті... П'ятниця! Хлоп, п'ятниця! THQ Nordic і собі наперед запланували власного шоукейса, що відбудеться 2 серпня 22.00. Обіцяють показати там ремейк Готики. А також Titan Quest 2. Ну і кілька неоголошених проєктів сюрпрайзом, так би мовити. Не треба, ні, руки геть. Це сюрприз. Жодних спойлерів. Вже 21 травня Ubisoft обіцяють випустити X-Defiant, фрі-ту-плейного шутера, що є ледь не першим офіційно українізованим проєктом Юбіків. І такого має бути якомога більше. Цього тижня в епічній крамниці Тіма Свіні роздають Cat Quest 2 та Orcs Must Die 3. Триватиме роздача аж до 9 травня. Якщо можна, я заплачу тобі трохи. Це безкоштовно. Міядзака знову нагадав, що Shadow of the Earth 3 буде одним єдиним доповненням до Elden Ring. Тож після його релізу 25 червня можна буде вже офіційно починати чекати анонс нового проєкту від Фромів. І ми так чекаємо. Оп. CD Projekt поділились цікавою статистикою смертей гравців у кіберпанку, де почесне третє місце займає падіння з висоти. Гравітація, безсердечна стерва. А пам'ятаєте, я колись бурчав на російські написи в Stellar Blade? Так от, виявляється, не дарма. Ці корейці в твіттерах вже підлизуються до московицьких розробників та стверджують, що надихались їхньою недогрою при створенні власної. Довбойоби! Нещодавно знову активізувалися чутки про Steam на Xbox та всі ігри Microsoft'ів на консолях Sony. Що ж, поки достеменно нічого не відомо та ніяких офіційних заяв теж не було. Але судячи з успіху Sea of Thieves та Hi-Fi Rush, ймовірно, до цього все потроху і йде. Очевидно. Ed Boon 5 травня поїде в Мексику. Виїжджаю. Аби щось там розповідати про Mortal Kombat. I wanna say, get over here. Чи буде там якась трансляція? Чи викладуть вони якийсь запис в інтернети? Поки невідомо. Того ніхто не знав. Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів. До понеділка. До понеділка, так.